Сьогодні ми розповімо про кінний театр «Аза» села Іванківці Дунаєвецького району. Дивно, чи не так? Та не думайте, що це клуб, де просто катають верхи дітлахів. Під куполом театру спортсмени і коні виконують професійні циркові спортивні трюки, а вершники перевозять із національних змагань нагороди. Та нічого цього не було б, якби не величезний ентузіазм засновника театру та його ще більша любов до коней. Театр назвали на честь найстаршої стайні кобили Ази. Вона ж улюблениця всіх без винятку спортсменів. Слухняна, надійна і без вибриків. Любить, як і всі коні, всілякі лігумінки, цукор, солодке яблучко чи печиво. І за турботу віддячує вершникам своєю кінською прихильністю. Коня треба чувствувати. Якщо нема чувства коня, якщо нема поваги до коня, якщо кінь в житті стоїть на якомусь місці, але не на першому, значить, нічого ні в кого не вийде. Ну, бувають там якісь ситуативні удачі, там якісь ілюзії, якесь щось. Ну, повірте мені, це хто ставить коня в житті на друге місце, то все, ребята, случайні. Сам Олександр Володимирович, або ж дядя Саша, як звуть його спортсмени, коней обожнює. Чоловік вважає цих вірних товаришів і невтомних помічників людини заледве не янголами. Коні вивезли людство до цивілізації, до сьогоднішнього дня. Вивезли коні всі ж, війни, освоєння нових земель, пошта, сільхоз, роботи, все на кінських спинах було. Да? Ну, чоловік, да, не міг їздити верхи, він не зміг захистити свою сім'ю, свою батьківщину. Сьогодні кіннота в ратній справі радше для парадів, аніж для вирішальних битв. А от все решта залишається на кінських спинах. Тільки не в Іванковецькому театрі, де 12 жеребців і кобил щодня отримують не тільки необхідну їжу та всілякі солодощі, а й облюбовані всіма вершниками. Спортсмени за сумісництвом конюхи доглядають за своїми чотириногими друзями, мов за власними дітьми. Ти на цій землі мало лишилося людей, яким можна довірити коні. А в театрі «Аза» такі є, щоправда, їх менше, ніж пальці в однієї руки. Зате ці люди надійні та ставлять коней на перше місце в житті. Якщо я віднесусь до неї погано, вона на другий раз і до мене погано віднесеться. Чи можна, як от кажуть, вишколюють тварин, гайкою, наприклад, б'ють, або ще які? Які методи от вишколу у вашій школі? Ну, доброта. Тільки? Тільки доброта. І ніколи не застосовуєте батіг? Ну, в поле в основному беремо хлистик для страховки, а так то ні. Якщо вдумуватися, коли от сидиш з коньми, там вдумуєшся, там можна багато чого побачити, такого, що от люди таке роблять, а от навіть коні собі не можуть дозволити такого зробити. Це, наприклад, що? Ну, відношення. Якщо до коня ставишся гарно, він так само до тебе буде ставитися. Тут треба розуміти. А якщо ти, от люди є, що ти до людини гарно, а вона тобі візьме і зробить пакості. І Тетяна, і Руслан – люди в стайні не випадкові. Взагалі випадкові швидко втрачають цікавість до верхової їзди, коли стикаються з важкою і часто неприємною роботою. Звісно, можна там от від'їздив, як снаряд кинув його і пішов. Ну, це чисто не по-людськи. Треба, якщо ти їздиш на ньому, тобі треба ж хоча б дивитися за ним, там, навіть розмовляти. Теперішній директор кінного театру радіє, що в нього зібралася саме така команда, якій можна довірити найцінніше для нього самого – коней. Заради правди маємо сказати, такі його погляди поділяють далеко не всі. Загалом за свою тренерську практику чоловік взяв не одну висоту, здолав силу селенно різноманітних перешкод і упереджень. Якби я стояв на базарі, жвачками торгував би, я би був понятий в цьому суспільстві. Як я займаюся тим, чим я займаюся, от, ну, там навіть деякі тако роблять. Ну, я ж не, ну, це таке, знаєте. Переїзд стайні в Іванківці багато що змінив у житті тренера. Тут він почувається потрібним. Ну, зараз тут трошки легше стало, бо Дунаєвецька громада трошки допомагає, якась увага. Ви знаєте, що навіть хтось позвонить, запитає, як там, і вже легше, що ти знаєш, що воно комусь треба.
Староста села появу кінного театру в Іванківцях вважає великою удачею. Ми раді і ми вважаємо, що це є ізюминкою нашого села. І хотілося дуже допомогти, щоб ця справа Гурова далі продовжилася, розширилася. Тому що нам це дуже корисна справа. По-перше, спілкування з кіньми для дітей – це дуже добре. Це і виховання йде тут, і екологічне, і взагалі діти… Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що сюди приходять діти? Так, так. Я не раз буваю на їхніх репетиціях, тренуваннях, і мені дуже подобається дивитися. Діти справді міняються. Були такі проблеми у нас в селі, нема таких цікавих там театрів чи чого, а тут діти мають заняття, і вони завжди під наглядом, і Олександр Володимирович з ними проводить, і такі бесіди, ще крім цього з кіньми, він так з ними займається, дуже цікаво. За увагу та прихильність директор теперішнім односельцям вдячний. І ці почуття спонукають його працювати ще краще. Скажімо, різноманітні змагання і конкурси вершники намагаються не просто відвідувати, а й повертатися з результатом. Якось без результату не гарно приїжджати, бо ж мене якби громада чекає результат. Оксана дзвонить, питає, яке місце. Ну як я можу вже без місця приїхати? Я вже мусимо вигравати. Та конкурувати іванковецьким спортсменам із конкурентами з великих міст либонь непросто. Але, кажуть, тут можливо, доказом чого можуть слугувати останні нагороди вершників Руслана Андрієва та Іллі Мартинюка на всеукраїнському фестивалі кінно-трюкового мистецтва «Кентаври-2017». І, звісно ж, їхніх вірних помічників – кобил Ази і Гаї. Хлопці привезли медалі за перше та третє місця в джигітовці. Чи ви задоволені результатом? Чи ви хотіли? Ну, звісно, ну дивіться, ми приїхали з Іванковець, да? З Іванковець, навіть не з Дунаєвець. От. Ми обійшли Харків, Дніпропетровськ, Чернігов, Київ, Одесу. От. Ну, а чого ж бути недовольним? Ми привезли перше і третє місце. Переможець змагань Руслан Андрієв джигітовку любить за драйв і за ризик. Джигітовка – це драйвовий вид спорту. Тут кров застигає в венах, коли ти починаєш робити. Це, ну, мені подобається це. Буду продовжувати далі. Хтось із ваших рідних бачив вашу джигітовку? Да, пару раз дивилися, більше не хочу. Що кажуть? Кажуть, що бояться за мене. Не дуже хочуть дивитися. Однак джигітовка не тільки для джигітів. Дівчата також не проти додати адреналіну в кров у такий спосіб. Така джигітовка, мені здається, що це для джигітів, а чи для дівчат воно підходить, я не знаю. Мені було страшно на вас дивитися. Вам не страшно? Ні, взагалі не страшно. Скільки ж ви часу вчилися, щоб отак, ну, на коні їздити? Ну, небагато, півроку, мабуть, більше. Півроку і ви отакі трюки робите? Тренер у змаганнях участі не брав, тільки в показових виступах, маючи на те вагому причину. Справа в тім, що в мене унікальний кінний номер і такої виїженої оланки, як в мене, просто в Україні немає. Ну, там козачки стають на два коня, трошки їдуть на них, ну, у них коні не управляємі, ну, це так, для картинки. От. А настільки виїжену оланку просто в Україні на сьогоднішній день такої немає і нема з ким змагатися. Я даю показові виступи. От, даю уроки майстер-класу по управлінню ланкою, бо з'їжджаються зі всієї України
джигити, каскадьори там і так далі. Їм цікаво, як так можна виїздити коні. От, я з задоволенням ділюся своїм опитом. Тренер своїми підопічними пишається і заслужено, звісно. Та дуже не хоче втратити талановитих спортсменів і добрих людей, які чуйно ставляться до тварин. А в житті все трапляється. У нас 5 хлопців було, ми почали займатися джигітовкою, вчилися. Тут вечорами сиділи, розмовляли, там дружеська компанія така, у нас багато було. Ну і тренувалися одночасно. З тої великої дружньої компанії скільки людей залишилося? Ну, от я і Таня тут є, там ще Ілюша приходить час від часу. А так, то хлопці роз'їхалися, там хто на навчання, хто поїхав за кордон. І директор театру, і староста села мріють, що теперішні спортсмени зможуть отримати відповідну освіту та залишитися працювати в Іванківцях. Адже вони вже тепер здатні бути інструкторами і тренерами для новачків. І не тільки про це мріють в селі. Ми мріємо зробити такий центр іпотерапії, де б могли лікуватися діти з цим ДЦП. Бо це дуже таке дієво, така не традиційний метод лікування, але це дуже дієвий метод. І хотілося, щоб також якось десь таку знайти навчання, де б могли підготувати чи цю Таню, чи Руслана, як вони вже вміють це робити. Там небагато залишилося, тільки дати їм якісь основи з медицини, з освіти. Люди навчили коней багатьом трюкам, а чого вчаться люди від коней? Вірності, вдячності, доброті, якості погодьтеся на сьогодні рідкісні і тому дуже цінні.